отруївся унаслідок пожежі, де батько намагався вбити сина та чому на шахті Степова призупинили роботу. Відповіді на ці запитання почуєте за мить, адже в ефірі новини від команди телеканалу «Правда тут Львів». У студії Альона Шевченко у випуску ми розповімо про таке. Велике карстове провалля утворилося на Львівщині, мешканця будинку евакуювали. Допомога бійцям на сході, волонтери збирають банери для покращення умов проживання військовослужбовців у збудованих укріпленнях. Захворюваність на COVID-19 не йде на спад, тож цьогоріч львів'яни святкуватимуть вербну неділю та Великдень за окремим протоколом. Про покращення епідситуації на Львівщині наразі не йдеться, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. І хоча тенденція нових випадків захворювання на ковід поступово зменшується, однак і надалі заповнюваність ліжкомість у стаціонарах становить 62%. Загалом за останню добу в області підтвердили 477 нових випадків інфікування. Говорити про те, що ми вже йдемо на різке покращення епідситуації, однозначно не доводиться. Адже навіть статистика вчорашнього дня, 240 госпіталізованих, це достатня кількість велика хворих. І враховуючи те, що це пацієнти, які в основному молодого віку, і це пацієнти з тяжкими формами пневмонії. І хоча у стаціонарах області кількість юних пацієнтів зменшилася, однак є й важкі випадки, каже керівниця Охматдиту. Станом на сьогодні у медзакладі перебуває 16 дітей. Одна дитина найважча – це є новонароджена, яка народилася від хворої матері, і дитина теж ПЛР-позитивна. Стан дитини на сьогодні є важкий, є підозра на синдром Кавасакі, дитина зараз дообстежується і відповідно отримує комплексне лікування. Крім цього, серед дітей, які в нас зараз перебувають на лікуванні, є 8 пацієнтів з пневмоніями. Тож, такою статистикою обласні чиновники не підтримують рішення місцевої влади щодо послаблення деяких карантинних обмежень. А тим часом вакцинація триває. Наразі прищепилося понад 36 тисяч осіб. Таким чином, у антилідерах Львівщина на другому місці після столиці. Отруєння унаслідок пожежі. Полум'я наробило лиха у житловому будинку на вулиці Січових Стрільців, 3 у Стрию. Займання виникло в одній із квартир на третьому поверсі. За інформацією ДСНС, на момент прибуття рятувальників одна з кімнат була повністю охоплена вогнем. Надзвичайники працювали у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. А от четверо людей потрапили до лікарні через отруєння продуктами горіння. Троє постраждалих – діти, найменшому з них рік. Мати вивела їх ще до приїзду пожежників та самостійно звернулася по медичну допомогу. Усіх у стані середнього ступеня важкості ушпиталили до Стрийського центральної районної лікарні. Пожежа знищила домашні речі, пошкодила двері, стіни та стелю. Причини виникнення займання з'ясовують правоохоронці. Велике карстове провалля утворилося на Львівщині. Вирва діаметром у близько 30 метрів виникла у селі Піски вночі. Поруч із проваллям розташований житловий будинок, мешканця якого евакуювали, а також дорога. Саму ж територію огородили. Подробиці почуєте вже за мить. Якщо вода так буде залишатися, то нам буде прокувати карст. Карстове провалля у селі Піски утворилося вночі поблизу житлового будинку та центральної дороги цього населеного пункту. Жителі будови звідси евакуювали, а саму територію надзвичайники огородили стрічкою. Також вони встановили відповідні мітки для відслідковування ситуації з подальшим просіданням ґрунту. Якщо взяти ранішню обстановку і теперішню, то ґрунт з лівої сторони, відбулося просідання ґрунту по довжині десь 2 метрів, на глибину від 50 до метра в залежності від рельєфу. На місці були представники комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Львівської обласної адміністрації. І обстеживши територію, виявили, що однією з можливих причин може бути озерце, розташоване за кілька метрів від цієї місцини, а також підземні води від тутешньої водойми Прерва. Даний карстовий провал стався внаслідок того, що в гіпсоангідритовій товщі відбулося розчинення стелини і відповідно під впливом тих порід, які є над гіпсами, відбулося обвалення. І найближчим часом необхідно ліквідувати провалля та засипати сусіднє озерце. Для того, щоб далі не розвивався карст, цю лійку треба терміново, якнайшвидшим часом, засипати. А для того, щоб, так мовити, показати, наскільки безпечно жити людям, особливо в тому будинку, який за кілька метрів від даного провалу, треба провести якісні інженерно-геологічні вишукування.
щоб виявити інші пустоти в землі на цій території. Селищна староста запевняє, що над вирішенням ситуації з провалям вже активно працюють. Будемо частково свого бюджету ОТГ будемо виділяти частково. Я надіюся, що все-таки виділять кошти нам, і район виділить, і область виділить, тому що тут, як ви бачите, тут є що засипати, і тут простою землею не обійдешся, тут треба якоїсь глини, тільки глини. Зазначимо, що саме тут майже 50 років тому теж сталося карстове провалля. Тоді і з'явилися тріщини у цьому житловому будинку. Ніхто з людей не постраждав. Більш серйозних наслідків завдало просідання ґрунту, яке сталося відносно нещодавно. У 2006 році пішов будинок там поруч. Практично одна стіна залишилася. Ну, дякувати Богу, теж обійшлося без жертв, без постраждалих, тому що люди там не проживали, коли ми зранку приїхали, побачили, що будинок іде, і там трохи вдалося врятувати трохи якоїсь меблі і ще там. Ну. Екологи кажуть, що майже уся територія цього села є закарстованою. Тому на територіях, де потенційно може просісти ґрунт, а особливо де плануються забудови, необхідно провести обстеження на наявність підземних пустот, щоб їх запломбувати та уникнути подібних провалів у майбутньому. Давид Берішвілі, Максим Ощіпко, Христина Сковорон, «Правда тут, Львів». Сімейне кровопролиття. Жителя Стрия підозрюють у замаху на вбивство власного сина. Як встановили правоохоронці, 52-річний чоловік завдав 22-річному хлопцеві удару ножем, спричинивши наскрізне ушкодження легені та перикарду. Трапилося це напередодні вночі. Між чоловіками виник конфлікт, який завершився різаниною. Слідчі територіального підрозділу поліції повідомили зловмиснику про підозру. Санкція статті передбачає покарання від 7 до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Допомога бійцям на сході. Волонтери збирають банери для покращення умов проживання військовослужбовців у збудованих укріпленнях. Зокрема, бійці зможуть захиститися від наслідків негоди, залишаючись боєздатними. Як можна долучитися до цієї акції, дізнаєтеся далі. Ось такі банери допомагають не лише прорекламувати товари чи послуги, а й стануть у нагоді на війні. Представники громадської організації «Зелена коробка» ініціювали акцію зі збору щитів, які згодом передадуть бійцям на сході України, щоб ті могли використати цей матеріал для захисту бойових укріплень від негоди. Приймають усе це на спеціальних сортувальних майданчиках. До слова, таким чином допоможуть не лише нашим військовослужбовцям, але й екології, адже використання матеріалів повторно зменшить навантаження на наявних сміттєзвалищах. Якщо ці банери дійсно використовуються і потрібні, то це має сенс. Дуже багато сміття навколо нас, і багато людей не думає про це. Наші діти і нащадки будуть потім мати проблеми. Матеріал для банерів міцний та водостійкий, кажуть активісти. Тому саме він годиться для захисту від вітру та небажаної вологи. Відповідно, якщо ви маєте або знаєте, де знайти банер, який буде міцний до води, так, водостійкий, який буде без якихось пошкоджень, тобто без дирок, без якихось царапин і так далі, в плані, які пропускають воду, відповідно, приносьте їх, і ми радо передамо їх хендмейду, а вони вже хлопцям на сході. Таку акцію у Львові активісти проводять вже не вперше. Але тепер збиратимуть використані банери на постійній основі. Насправді, мені здається, що ми не будемо просто зупиняти її через те, що ми просто додамо в список сировини, яку ми приймаємо, банери. Ну, вони зазвичай і були в нас, просто ми про це не дуже афішували і наголошували. І в разі, якщо зараз є потреба, ми просто будемо їх збирати і регулярно віддавати хлопцям на схід. Приймають банери на сортувальнях за адресами вулиця Наукова, 35А та Заводська, 31. Графік прийому ви зможете дізнатися на сайті організації. Давид Берішвілі, Максим Ощіпко, Христина Сковрон, «Правда тут, Львів». Зупинка роботи шахти «Степова». Гірники Львівщини попереджали, що готові до радикальних дій, якщо з ними не розрахуються. Зарплатна заборгованість перед працівниками держпідприємства «Львіввугілля», за словами голови Незалежної профспілки гірників України Михайла Волинця, сягнула критичних 285 мільйонів гривень. Річ у тім, що у грудні 2020-го головний споживач продукції «Львіввугілля» ПАТ «Центренерго» не підтвердило пропозицію щодо її постачання. Як повідомляє Волинець, за результатом Датами укладеного з ним договору, львівське підприємство протягом січня-лютого 2021 року реалізувало понад 118 тисяч тонн вугільного концентрату на суму більше як 203 мільйони гривень. Однак споживач не розрахувався у повному обсязі.
Витік бітуму. Держекоінспекція оприлюднила результати аналізу відібраних проб ґрунту та вод на місці аварії. Йдеться про ділянку траси поблизу села Козюва, де 30 березня перекинулася вантажівка. Із цистерни витекло 30 літрів бітуму, які потрапили у місцевий потічок. Екологи з'ясували, що емульсія забруднила 142 квадратні метри землі. Також фахівці виявили перевищення вмісту забруднюючих речовин відносно норми, а саме цинку, заліза, свинцю, міді та нафтопродуктів. Зазначу, шкідливі речовини потрапили не лише до місцевої водойми, а й до річки Оряви, що тече на 20 метрів нижче. Суму збитків, завданих довкіллю, наразі вираховують інспектори. Новий жіночий центр створить у Львові благодійна організація «Горіховий дім». Облаштують його на вулиці Личаківській, 90. Там уже розпочали капітальний ремонт. Це буде місце, де жінки, які потерпають від домашнього насильства чи з певних причин залишилися без даху над головою, зможуть почуватися захищеними та водночас незалежними. Без даху, але з тріщинами у стінах. Ось так зараз виглядає майбутній жіночий центр, який почали облаштовувати у будинку по вулиці Личаківській, 90. Та як бачимо, про косметичний ремонт тут мови й бути не може, адже будівля у настільки занедбаному стані, що потребує повної реконструкції. Насамперед, тут потрібно відновити дах і тільки згодом рухатися далі. Але завдяки реконструкції ми опануємо приміщення горища, піднімемо трошечки будову, і відтак у нас одночасно зможе перебувати 20 жінок, в тому числі жінки з дітьми. Тут жінки, що опинилися у скруті, зможуть перебувати до півроку. Цього часу, вважають, у центрі буде достатньо, щоб покращити становище мешканок, допомогти їм як психологічно, так і за потреби юридично. А все для того, щоб вони могли повернутися до нормального життя і рухатися далі. За цей час жінки також зможуть освоїти фах пекаря або кондитера. Ми маємо пекарню. Пекарня заснована в 2012 році з одноіменною назвою «Горіховий дім». На сьогоднішній день це ще також заклади харчування, тобто кав'ярні. Відкрили соціальне підприємство, щоб постійно не випрошувати кошти на існування в інших. Відтак, 40% від прибутку пекарня скеровує на проекти свого фонду, зокрема на жіночий центр. Саме так печиво зі смаком добра дає шанс на нове життя мешканкам осередку, які опинилися у кризі. У нас є серія з горішками. Це є горіхові місяці без муки, натуральні. Є мигдалеве печиво, мигдаль і білок, трюфельне, шоколадне, вівсяне з журавлиною, кантучині з журавлиною і серія веганських печив. А ще з кешю, шоколадом, екофруктами, з яблуком і кокосом та, звісно, фірмові горішки. Ціна стартує від 25 гривень. То воно крафтове, воно так абсолютно по-домашньому, абсолютно воно з натуральних інгредієнтів. Воно трошечки, можливо, дорожче у вартості, як інші, але воно цього варте. А варте тому, що, як ми вже згадували, частина прибутків соціального підприємства, власне, йде на існування центру, історія якого розпочалася ще у 2010 році. Ми тоді мали центр інтегральної опіки для жінок, що потрапили у кризову ситуацію по вулиці Старознесенській, 58. Але у 2016 році приміщення власники продали і Горіховий дім опинився на вулиці. Приміщення, ось це на Личаківській, нам дали у 2017 році. З того часу фонд і збирав кошти на реконструкцію будинку. Наразі завдяки друзям і партнерам вдалося накопичити 1 300 000 гривень. Ще 1,5 мільйона виділила компанія «Регно» на ремонт даху. Та цього все одно недостатньо. Львівська мерія ж з 2018 року обіцяла виділити на створення осередку 2 мільйони гривень, розповідають у центрі. Але обіцяна допомога й досі не надійшла. Попри все, благодійники не зупиняються і вже до кінця цього року занедбану будівлю планують перетворити на комфортний простір для життя, інтеграції та праці. Богдана Струк, Мирослав Пархомик. Правда тут, Львів. Вдруге з обмеженнями захворюваність на COVID-19 не йде на спад, тож цьогоріч львів'яни святкуватимуть вербну неділю та Великдень згідно із протоколом. Вірян закликають брати участь у богослужіннях онлайн, а тим, хто все ж вирішив піти до храму, дотримуватися карантинних норм. Які обмеження діятимуть та як містяни планують провести свята, дізнавалися наші журналісти.
Великдень під час пандемії. Другий рік поспіль вів'яни будуть змушеними святкувати Воскресіння Христове в особливому режимі. Минулоріч вір'яни освячували кошики під наглядом правоохоронців. Тоді, за словами патрульних, минуло без значних порушень. Цього року Львів у червоній зоні. Тож міська влада спільно з єпископами створили інструкцію, згідно з якою проводитимуть церковні обряди. Буде можливість освятити плоди чи галузь завербне також через онлайн-молитву після прочитання відповідних молитов. Якщо все ж таки люди підуть до церкви на вербну неділю чи на Великдень, то рекомендовано є знаходитися більше на вулиці. Сподіваємося, що погода цьому сприятиме. В самій церкві відстань між людьми має бути не менше 1.5 метра. Священнослужителі здебільшого з розумінням ставляться до обмежень і готові проводити служби у святкові дні онлайн. Втім, до цього, кажуть, теж слід підготуватися. Якщо вірні хочуть дивитися вдома, власне, не дивитися, а брати участь власне, в літургії, вони мають себе гарно підготувати, одягнутися гарно, одягнути вишиванку, приготувати великодній кошик, молитва відбувається, я слідкую за онлайн-трансляцією, у мене вдома є свячена вода, я можу окропити свій великодній кошик чи свою, власне, вербову гілочку. Це все я можу зробити, так, тому що тут є присутня моя віра. Втім, деякі єпископи сучасних технологій не підтримують. Кажуть, що освятити кошик чи вербу, не нашкодивши власному здоров'ю, можна і в храмі. Якщо ж підійти до цього свідомо. Деякі священнослужителі одобряють те, я це не одобряю. Ти постійно будь на дворі, прийшов, не чекай, щоб люди збирали 30, 40, 50, прийшли. Дві сім'ї. Прочитаємо молитву його святі. Львів'яни ж за стільки часу уже звикли до карантинних обмежень. Хтось залишиться вдома, хтось планує освятити кошик на вулиці. Головне, кажуть містяни, аби віра була у серці. Церковні заходи ні, це виключено. Це все буде так чисто дистанційно, по телебаченню. Постараємося по можливостях так не відходити від традицій. Ми зараз під час карантину все слухаємо ці трансляції онлайн в сім'ї всередині. Я думаю, що є можливість посвятити Пасху навіть на вулиці. Минулого року святкував з родиною так само. І та нічого гарно посвяткували, посвятили Пасху також на вулиці теж. Якщо буде карантин, то вдома. Минулий рік вдома. В тому не бачу проблеми. Ліпше хай будуть здорові більше. Додамо, 30 квітня на людей чекатиме і похід до Плащаниці. Доступ до неї буде можливим з дотриманням дистанції в 2 метри. Вшанування ж можна буде здійснити поясним поклоном без дотиків та цілувань. Ірина Ткачук, Максим Ощіпко, «Правда тут», Львів. Боротьба за чемпіонство. Волейболісти кажанів зіграли 2 перших матчі фінальної серії української суперліги з городоцьким епіцентром Подоляни. Докладніше про ігри далі у випуску. Останній домашній матч сезону. Фінальна серія суперліги триває до 3 перемог. У першому матчі кажани перемогли 3-0. І на другий теж виходили досить впевнено. Вчора ми були більш свіжими, сьогодні ж трохи стомлені, але виклались на 120%, тому що іншого вибору у цьому матчі не мали. Завдяки злагодженій грі львів'яни виграють перший сет. Завдяки злагодженій роботі команди вони впевнено перемогли у першій партії 25-16. Ми після вчорашньої гри зробили аналіз і зробили деякі корекції своєї гри. Ми після першого матчу зробили аналіз, трохи скоригували свою гру. Це додало нам впевненості. І як результат, була більш стабільна гра. Звичайно, велике значення має подача. І за нашого досить високого блоку агресивна подача забезпечує правильну побудову цього блоку під час захисту. У другій партії боротьби було більше. Епіцентр показав характер і до кінця сету тривали гойдалки в рахунку. Перевага була то на боці гостей, то господарів. Але врешті кажани дотисли суперників 25-23. На одному диханні всю ігру зіграти. На одному диханні весь матч зіграли дуже важко, хоча можливо. Один із моментів справжньої майстерності – це не задумуватись про результат, а відігрувати кожен м'яч. В той момент, напевно, почали замислюватися про результат, тому тричі поспіль помилилися на подачі. Десь забракло, не знаю, фізичних даних, можливо, десь хлопці молодші, свіжіші, по ходу сезону більш підготовлені та більш, мабуть, організовані в захисті.
По всіх елементах. Трошки краще організація іде гри, і їм краще тримати, так скажем, свої умови ігри диктувати. Всі сили гостей пішли на боротьбу в другій партії, тому завершення матчу було передбачуваним. 25-15 кажани здобувають другу перемогу у фінальній серії. Ми справді дуже щасливі. Багато готувались до цих матчів. І, звичайно, будемо готовими до наступних зустрічей вже в городку. Думаю, ми добре попрацювали. Вся команда билась від першого до останнього м'яча. Що в перший день, що в другий день. Вони виграли по всіх елементах. Нам є над чим працювати, і ми будемо у городку грати вже по-іншому. Будемо працювати в першу чергу над подачею, адже ми грали в чужому залі, в своєму залі у нас буде інакша подача. Будемо грати краще в захисті, адже за дві гри ми дуже мало зіграли м'ячів в захисті. І над блоком. Наступний матч фінальної серії команди зіграють 22 квітня в городку на домашньому майданчику епіцентру Подоляни. Алла Васьковська, Ярема Мединський, «Правда тут», Львів. Таким бачили цей день наші журналісти. Дякую, що залишаєтеся з нами і не шукаєте правди на інших телеканалах, адже правда тут.